Доброго дня вам. У мене теж є костюм, кроватка, як у шановного пана міністра, але я щойно прилетів з Тель-Авіву і ще не мав змоги передягтись. А там я вивчав досвід, як держава підтримує свою культуру, свою молодь. Сотні мільйонів доларів вкладаються в різні форми підтримки. Скаутинг, різні творчі асоціації, співи, танці. Бо вони чітко усвідомлюють те, про що ми говоримо останні пару років, що культура – це є один з елементів національної безпеки і оборони. І оці діти, і батьки, які її привели, і шановні викладачі, ви справді займаєтеся державною обороною. Тому що там, де є український культурний простір, там неможливий ніякий ні русський мір, ні румунський, ні ніякий інший. Чому неможливо на Західній Україні русський мір? Тому що там українська мова, українська культура, яка в себе включає і пісню, і танці. І це дуже серйозна складова прагматична. Ми збільшуємо фінансування, і в цьому році нам вдалося перший раз передбачити вже в проголосованому проєкті бюджету навіть 2 мільйони на Національну спілку хореографії. Перший раз. Я хочу подякувати. Я з паном Мирославом подаємо це сьогодні. Вони не були знайомі. І серед тих там сотень листів, які приходять, коли помічники не дивилися, справді почитали про вашу ситуацію, вашу проблему. Дякую колегам. Особливо бюджетного комітету, які підтримали цю ініціативу. І воно є в проєкті бюджету, в наступному році ці гроші будуть. От, і будь ласка, їх освоюйте. Ми фінансуємо Пласт. Перший раз в цьому році, з 91-го року, перший раз ми дали гроші на виховання молоді 5 мільйонів гривень. Якби з 91-го року хоча б по мільйону доларів вкладали в Пласт, не було б ні Криму, не було б Донбасу, був український простір, була б українська культура. І саме треба пояснювати, що культура є складовою прагматичною. Тому що людина обирає, яким йому стати після народження, чи французом, чи японцем, чи українцем, на базі чотирьох факторів. Це батьківське виховання, це культура, середовище, яке оточує, це кров, генетика і енергія землі. В якій суміші не знає жодна філософська, релігійна модель. Так от, мова є основою культури. Чому так з нашою мовою воюють? І в перший раз ми закладаємо гроші 15 мільйонів гривень на підтримку української пісні. Наступного року буде діяти для неї така програма. Тому що коли мову знесуть, людина стає носієм іншої культури, ту, яку мову вона несе. І як наслідок замовником іншої держави. Поэтому я вложу 10 мільйонів доларів в русский язик, получу Чорноморнефтегаз, шельфи кримські, металургійні заводи, уже розуміють прагматичну роль. Танок також є складовою культури. Тому давайте разом захищати нашу культуру і підтримувати наш танок. А від Народного руху хочу вам ось таку подяку вручити, щоб там є слово теплі. І ви герої. І в нас є наш герой В'ячеслав Чорновіл. Ми справді не роздаємо нікому дуже вплив, щоб воно у вас було. А ці квіти прошу Валентині Миколаївні, вашому віце-президенту. Якби не її активність, то ми б сьогодні тут не були. Дякую вам.